Ну і вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги черговий випуск нашого «Укравтоконтиненту» – програми, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу ж до найголовнішого. А це знову питання потенційного бронювання водіїв, котре, попри очевидну невідкладність, поки що так і не вирішене. Втім, заради справедливості слід визнати, упродовж тижня, що минає, йому було приділено чимало уваги з боку вітчизняних високопосадовців. Певні напрацювання стосовно того, як ця проблема вирішуватиметься, на щастя, вже є. Найголовніше – це цілком серйозні наміри запровадити електронне бронювання. Те, що нам відомо, готується перше. Є бронювання, і це буде говорити про те, якщо ваше підприємство визначено критичною, і якщо ваші працівники пройшли ВЛК, то фактично за добу ви зможете забронювати їх. Це дуже позитивний фактор, і ми сподіваємося, що це запрацює. Але для того, щоб міжнародні автоперевізники отримали справжню видиму користь, навіть від електронного бронювання, підкреслимо поки що це лише проєкт. Потрібно ухвалити низку не менш важливих рішень, і вони вже стосуються безпосередньо нашої галузі. На жаль, станом на сьогодні не прийнято політичне рішення про визнання нашої галузі критичною, хоча ми на цьому наполягаємо, і це питання поки не вирішено. Питання по ФОПам також сьогодні лежить в площині вирішення Верховної Ради, і відповідно від позиції народних депутатів буде залежати, чи можна ФОПом бронювати чи ні. Принаймні, 76-та постанова це питання ніяк не врегулює. А от збільшити відсоток заброньованих працівників, зокрема й водіїв, урядовим рішенням можна. І ще одна позитивна новина стосується того, що влада розглядає можливість перегляду нинішніх стандартів. Ведеться дискусія стосовно підвищення 50% на інший показник. Скільки це буде, ми не знаємо. Навряд чи 100%. Але хотіли б, щоб для водіїв все ж таки з визнанням того впливу, який вони мають на економіку держави, все-таки, що це було не 50%. Нам би хотілося, щоб 100%. Тим більше, що ми все рівно не забронюємо всіх водіїв, тому що дефіцитні спеціальності не бронюються. Але подивимось, принаймні на сьогодні прийнято політичне рішення підняти цю ставку. Тривають також пошуки запобіжних заходів проти можливих неповернень водіїв з рейсів. Експерти як АСМАП, так і Укртрансбезпеки працюють над тим, щоб мінімізувати потенційні збитки перевізників від таких ганебних випадків. А відповідальність за них перекласти виключно на самих водіїв. Що стосується шляху, остання комісія, слава Богу, жоден учасник асоціації не був відключений від шляху. За ініціативи ДСБТ ми підготували лист і сьогодні направимо міністерство ДСБТ з тим, щоб все ж таки відповідальність перевізника була суттєво зменшена, а більша відповідальність була на водіїві. І це було прохання інспекції, тому що вони розуміють, що зараз пішов сплеск залишень машин, і вони розуміють, що вони вимушені будуть відключати перевізників від системи шляху. Щоб цього запобігти, ми пропонуємо внести зміни до постанови Кабінету міністрів, і інспекція готова вийти з ініціативою законодавчою з цього приводу на підставі нашого листа. А тепер я пропоную переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АСМАП України. І знову розпочинаємо з потенційної пролонгації угоди про лібералізацію перевезень між Україною та Європейським Союзом. Станом на сьогодні уже узгоджено норму, відповідно до якої всі спірні питання про можливі загрози ринку окремих держав ЄС від українських перевізників вирішуватимуться колегіально на засіданні комісії, до якої входитимуть 8 представників нашої держави і 8 делегатів ЄС. Такий формат фактично унеможливлює загрозу призупинення дії угоди. Але частина питань залишається. На жаль, питання 90 днів перебування не врегульовано цією угодою, і ми не можемо на це вплинути. Але міністерство пообіцяло, що буде над цим працювати з іншими директоратами Єврокомісії. Така ж ситуація у нас поки по перевезенню для власних потреб. Тут виникла колізія. Тому що перевезення для власних потреб вантажів в Європі регулюється регламентом 1072. А перевезення для власних потреб за межі Євросоюзу, воно наразі не врегульовано. Тому це питання є, міністерство про нього знає, міністерство над цим працює і сподіваюся, що далі буде працювати.
7 до 10 червня у Німеччині на кількох ділянках у південному та північному напрямках буде перекрито популярний серед перевізників автобан А7. Великоваговий транспорт муситиме об'їжджати ці перекриття, оскільки рух буде неможливим в обох напрямках. Детальну інформацію про те, де саме буде перекрито цей німецький автобан, дивіться на телеграм-каналі АСМАП. З 1 січня наступного року передбачається ввезення на митну територію України транспортних засобів екологічного стандарту не нижче за Євро 6. Зокрема, це стосуватиметься і сідельних тягачів, з якими працюють міжнародні автоперевізники. Нагадаємо, зараз на митну територію нашої держави можна ввозити автомобілі екологічного стандарту не нижче за Євро 5. Наш випуск наближається до кінця, але на сам кінець іще одне приємне повідомлення. Цими днями столична компанія «Євроклуб» відзначила своє 25-ліття. Серед міжнародних пасажирських перевізників «Євроклуб» уже давно здобув лідерські позиції. Компанія забезпечує для своїх численних клієнтів регулярні рейси до Німеччини, Австрії, Угорщини та Польщі. Сьогодні за відсутності авіаційного сполучення з України саме автобусні перевезення набули особливої популярності. І працівники «Євроклубу» старанно вивчають попит та прислухаються до порад своїх клієнтів. У нас багато міст, які з прямим сполученням і мають попит серед українців. Це Мюнхен, Кьольн, Франкфурт на Майні, Берлін, Штутгарт, Нюрнберг, Росток, Гамбург. До всіх цих міст ми їдемо прямо з всі рейси. Розпочинаємо ми в Києві на автостанції Київ. Проїжджаємо Житомир, Рівне, Львів. Потім прямуємо на кордон і транзитом через Польщу. Рейси виконуємо Німеччину. У нас практично всі міста Німеччини і Австрія. Проїжджає міста Будапешт, це Угорщина, і місто Відень, Австрія. По Німеччині у нас північний напрямок і південний напрямок. Охватуємо практично всі міста Німеччини. Звісно, російська агресія внесла певні корективи в роботу компанії. Наприклад, пасажирам не зі столиці по дорозі до місця призначення доводиться робити в Києві пересадку. Але все організовано так, щоб вона відбувалася максимально комфортно. Ми організовуємо маршрути із Харкова, із Запоріжжя, Дніпра, Полтави, Одеси, Кривого Рогу, Кам'янського, Вінниці. Тобто виїхати з нами можна з багатьох міст України. Пересадки відбуваються в Києві. Ми робимо, щоб це був короткий час пересадки, щоб це було на одному там, на одній тій самій автостанції, щоб пасажир чекав мінімальний час. Сьогодні «Євроклуб» має 45 сучасних автобусів. Декотрі з них було придбано вже цього року. Тобто оновлення рухомого складу відбувається постійно, як і розширення інформаційної бази для клієнтів. Ми інформуємо, повністю робимо інформаційний супровід. Тобто менеджер наш веде людину там повністю від початку його поїздки до самої кінцевої точки. Тобто людина завжди, якщо їй там щось не подобається під час поїздки або в неї виникають якісь питання, вона може запитати або водія, або звернутися на гарячу лінію. Також у нас працює чат, зв'язків, комунікації ми вдосталь. У нас дуже багато маршрутів. Залучаємо до співпраці, наприклад, агентів, які там можуть давати нам пасажирів. Залучаємо до співпраці фірми, які дають там студентів, ми можемо вести на роботу. І всіх пасажирів, тому що з нами комфортно і надійно. Також компанія «Євроклуб» має власну станцію технічного обслуговування, де регулярно перевіряється стан автобусів, а ще сучасну автомийку. Словом, усе задля подальшого процвітання. Зрештою, чверть віку – лише початок. Я хочу від імені президента АСМАПу, від імені асоціації, від імені секретаріату і від себе особисто поздоровити колектив з такою датою. Це дійсно флагман наших міжнародних перевізників пасажирських. І сподіваюся, що в найближчому часі проблем буде менше, а здобутків буде більше. А колектив нашого тележурналу радо приєднується до цих щирих привітань. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, вже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні! We'll be right back.
Дякую.